Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Віктор Поліщук. Я працюю у відділі IT Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Колеги з Державного агентства електронного рядування, в принципі, запропонували виступити на рахунок вільного програмного забезпечення. На минулому форумі IT-директорів ми, ну, наша служба представляли рішення стосовно розгортання повноцінної IT-інфраструктури на базі вільного програмного забезпечення. В принципі, я тут в своїй презентації так чуть-чуть її покажу, а потім тут якраз питання по ліцензуванню, по обліку цього програмного забезпечення також розповім. До речі, хотів би ще от на рахунок Прозоро сказати. Рік назад, ну десь в грудні місяці, я був в Німеччині, ну, там ми ознайомилися з досвідом, як все зроблено на рахунок того, ну, специфіку своєї роботи в Державній службі надзвичайної ситуації, як там в пожежній безпеці було. І один із тем було закупівлі якраз, як проводяться державні закупівлі в Німеччині. По більшості інших питань в нас було, що навчитися в німецьких колег, а от на рахунок закупівель можу сказати, що в Німеччині, в принципі, є багато повчитися, чому у нас. Так. В принципі, ідея того, щоб перейти на вільне програмне забезпечення, виникла в нас ще в році 12-му. От коли почалося те, що Україна входить в список 301 в органах державної влади, ну, по-перше, це дуже було з безпекою погано, ну, а по-друге, по рівню ліцензування також було дуже погано. На даний час ми фактично, мабуть, по рівню ліцензування програмного забезпечення, ну, одні із найкращих в нас по всім органам державної влади. В принципі, тут, з чого в нас було до того, як працювала наша IT-інфраструктура. От, що ми хотіли отримати, це в порядку тому наведено, в принципі, які цілі в нас були. Перше, це підвищення інформаційної безпеки. В принципі, як показав досвід, особливо цього року, коли багато атаки було віруса Петя, в принципі, нас це взагалі не затронуло. От, тому що більшість все-таки вірусів є під Windows, під Linux їх дуже мало. Ну і, в принципі, захищати Linux набагато легше. Тоді ми свій вибір зупинили на Red Hat сумісному операційній системі, ну, в принципі, на всій інфраструктурі, взяли її безкоштовний аналог, це CentOS. От, в принципі, це фактично репозиторій, все, ну, звідти береться. На даний час ми, далі я покажу, отримали в минулому році експертний висновок Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації на цю операційну систему з рівнем гарантії Г2. В деяких областях у нас був досвід використання не CentOS, а більше для, ну, в принципі, на базі Ubuntu, Mint'а. От що, як кінцевим користувачам, в принципі, більше подобається користуватися, і, в принципі, там легше XFCE включити, що допомагає на більш слабких машинах це запустити. На даний час ми, ну, також в нас є необхідність працювати з таємною інформацією. В принципі, на даний час ми вирішили ще також отримати експертний висновок, вже почали роботи стосовно отримання експертного висновку з рівнем гарантії Г3. От тут наведено, що вимоги до пілотного проєкту, які ми впроваджували в себе. Ну і, в принципі, по такому тоді ще своєму тренду. І на даний час ми відходимо повністю від якихось тонких, товстих клієнтів програмного забезпечення, переводимо на все на веб-інтерфейс. В цьому році
в МВС, так як ми керуємося через міністра, була робоча група по створенню системи електронного документообігу в МВС. Ми робили технічні вимоги, я входив в цю групу. Спочатку там була вимога, що зробити систему електронного документообігу з товстим клієнтом. От до нашої позиції прислухались, це з технічних вимог забрали взагалі, і перейшли, що тільки по веб-інтерфейсу системи електронного документообігу буде працювати. От, ну і в принципі це ще добре, так як веб-інтерфейс дозволяє повністю в себе, ми, звісно, на даний час від Windows відмовитися не можемо. От що працює по веб-інтерфейсу, як на macOS, так на Linux, так і на Windows. Нічого не треба додаткового робити. Тут те, що ми вибрали для своєї IT-інфраструктури, от на чому в нас все реалізовано. От тут, до речі, от був в мене коментар, чому ви не вибираєте тільки Microsoft Office, LibreOffice, може ви перепутали з OpenOffice. Він живий, я ним користуюся вже 4 роки. На даний час мені більш незручно користуватися Microsoft Office, чим LibreOffice. А що, LibreOffice також конвертує в PDF легко? Яку ви систему електронного документообігу маєте на увазі? Аскод, наскільки я знаю директора Аскода Кахуту, от в принципі там ніяких проблем немає з тим, щоб використовувати ODF формат. Розпізнавання тут чуть друге питання. Це вже до систем розпізнавання, а не до офісу. Ну, в принципі, я думаю, ці презентації будуть викладені десь. Був в тому, що якщо працює організація або там чоловік, то LibreOffice, то я працюю в LibreOffice. В принципі, там, ну, більш-менш оно нормально, да? Когда начинается работа с документами, которые приходят из Microsoft Office, так как Microsoft представляет абсолютное большинство, то совместимость очень плохая. Я зрозумів ваше питання. Допустим, если загнать те таблицы с теми этими, которые используют, допустим, наша бухгалтерия, то LibreOffice, он вообще этого не понимает. В принципі, так як у нас досвід в цьому напрямку є дуже великий, да, є питання деякої несумісності, особливо з таблицями. Якщо перекидувати з Microsoft Office, конвертувати в LibreOffice. В принципі, це ми спочатку в себе передбачили в наказах, яких ми впроваджували в себе ці системи. У себе ми встановили формат даних для всієї структури ODF, щоб цього не було. От, в принципі, конвертуємо в Microsoft Office при необхідності, але все фактично в ODF. І, до речі, в 2015 році в цьому нам допомогло Держагентство електронного урядування. Якщо ви знаєте таку постанову, 835 від 2015 року, про положення про відкриті дані. В цьому полі там є формати даних, які підлягають оприлюдненню у форматі відкритих даних. Там якраз написано, що з 4 квітня, наскільки я пам'ятаю, 2016 року, в форматі відкритих даних не можна. Це стосується даних, які були створені, викладувати в форматах Microsoft Office. Там, мінімум це ODF, дозволяється використовувати, в ідеалі, звичайно, або XML, або JSON. От, зверніть увагу на цю постанову. Це нам в роботі також дуже допомогло от якраз в цих питаннях. Ні, в принципі, LibreOffice відкриває Microsoft Office документи без проблем. Там є тільки одне питання, в принципі, те, що досвід. От якщо в Microsoft Word форматі є якась таблиця, є ймовірність того,
що вона некоректно буде відображатися. От, да, з цим є в цьому проблема. Ну, в принципі, з кожною, до речі, LibreOffice дуже часто виходять нові версії, і, в принципі, там все менше цих по сумісності помилок. Хоча рідний для LibreOffice – це ODF формат. От, в принципі, в себе ми розгорнули. Операційна система у нас встановлюється тільки по мережі. От, оновлення також контролюється по мережі. Для системних адміністраторів, яким це займається, це значно спростило роботу. Вони не бігають по кожному кабінету, де він підійшов, просто запустивши установлення по мережі. Для кожного, наприклад, там структурного підрозділу є свої профілі, от згідно яких там встановлюється зразу все програмне забезпечення, драйвери, принтери, які необхідні для них. Тобто буквально це там пару кліків для настройки встановлення всієї системи. От електронну пошту ми вибрали в себе корпоративну, це Zimbra. От, ну, в принципі, та що версія, яка не потребує оплати. Більш розширений функціонал там є по оплаті, але на даний час поки недоцільно нам його використовувати. В принципі, для людей, які працюють в більшості органів виконавчої влади, функціоналу, який дає це програмне забезпечення, 90% достатньо. Да, є. Календарі тут, вони реалізовані в Zimbra. Вони є безкоштовні. Ми використовуємо також чат OpenFile, ми як використовуємо для обміну повідомленнями. От це все в цій інфраструктурі є. От, ну, в принципі, з SED-ом на даний час ми працюємо, але для полегшення своєї роботи раніше ми використовували, наприклад, там файлові свалки, де всі документи підряд, і там доволі тяжко знайти щось. Тут, ну, це не система повноцінного документообігу, а просто як ми використовуємо як аналог, як загальної роботи з документами, Alfresco для себе. От, ну, тільки в базовому функціоналі. Там додатково до неї ніяких модулів, нічого не доопрацьовували. Да. З FreeIPA ми використовуємо, який, в принципі, є в Red Hat. Ну, Red Hat CentOS, замість Active Directory. На час переходу, в принципі, вони можуть разом працювати. Да, ми переходили з Active Directory на FreeIPA. В принципі, воно так, як, ну, не могли ж ми всіх відключити і заново. Да, ми це все проводили так, щоб поступово переводити, там брали якийсь підрозділ, зробили графік, от ми вас переводимо. Проводили з ним інструктаж, розказували, показували, як це все працює. От, і тоді поступово переводили, в принципі, воно безшовно переходить з Active Directory в FreeIPA. Користувачам, да. Ні, не перший рік. В принципі, по досвіду використання, ну, користувачі, у нас було декілька пропозицій. По переходу спочатку ми думали. Була перша пропозиція, що почати на Windows ставити LibreOffice. От. Ні, ну, в принципі, це LibreOffice на все ставиться. І на macOS, і на... Це ж не прив'язка до Linux, це різні продукти, це офісний пакет. От, але вирішили, ну, комплексно вже все переходити. І користувачі, в принципі, ні, часто там виходило, путали операційну систему і офісний пакет. От, в принципі, користувачі до Linux, до цього, ну що, браузер є такий самий, та же Mozilla, чи Opera, чи Chrome. От, в принципі, от, до самої операційної системи у користувачів фактично, ну, там 10 хвилин привикання. До офіса чуть складніше. Ну так, по досвіду роботи, щоб так, на базовому рівні його опанувати, ну, людям, які постійно працюють, там в основному з тими функціями, що вони працюють, це 2-3 дні.
CentOS 7 і сертифікована 7 версія. Так, да, є. В принципі, на застарілій техніці, звичайно, воно нормально працювати не буде. От там були, ми придумували, що, наприклад, навіть 6-та версія, 6.5, там на 512 оперативки не встановлювалося. От, ну, брали, доставляли до там 700, ну, в принципі, гігу ставили, ставили, потім забирали, і на 512 далі вона працювала, правда, з тормозами. От, ну, в принципі, це не вихід. В принципі, це стимулює, ну, в принципі, що старі комп'ютери у вас будуть працювати, ну, в кращому випадку, на Windows XP. От, в принципі, от з цією метою, щоб чуть-чуть зменшити, зробити, от ми хочемо XFCE впровадити в себе, як одну із версій. Ну, зараз ми проводимо цю сертифікацію. В качестві антивірусу нічого не використовується. Назвіть мені антивірус для Linux. Asset є, але я вчора, наприклад, з Assetом розмовляв на рахунок цього антивірусу. Ну, реально на Linux вірусів десятки тільки є. Ні, дивіться. Тут друге питання. Архітектура, побудова самого Linux, якщо його настроїти правильно, ну, в принципі, це тяжко його там відкрити права, як Windows і для всіх. От, в принципі, сама архітектура Linux, така, ну, вона на базі Unix систем, як зроблено, що його, ну, написати такі віруси, як під Windows, там тяжко. Ні, ну, якби ми знаємо. Ні, ну, це... Да. Ні, ну, в принципі, архітектура побудови всієї системи різна. Ну, сама ідеологія. От, в Linux ідеологія спочатку все закрито, і потім ми по чуть-чуть відкриваємо те, що необхідно. Windows, ну, звичайно, ставиться навпаки. Все відкрито, і потім ми щось закриваємо. Так, да, є. В принципі, ми це проводили, і зараз, ну, таке КСЗІ, зараз ми, рівень гарантії G2, в принципі, дозволяє на деякому рівні обробляти, наприклад, інформацію, це те і те. Це, ну, щоб... Або користувачі свої дані зберігають на змінних носіях інформації, або у всіх користувачів один рівень доступу. От, в принципі, якраз от, в технічній документації, яку ми погоджували з Держспецзв'язку, там є такий момент, що сама операційна система виконує функції захисту, а саме антивірусом. От. Так, вже час який. Так, ну, можна наступний, там класнути. Да, от, до речі, експертний висновок, який є, в принципі, на сайті Держспецзв'язку, також ви його можете побачити. Так, да, звичайно, тільки однією із умов є те, що сертифіковано, ну, не сам CentOS, в зв'язку з тим, що, ну, це не наш продукт. Згідно ліцензії, які ми можемо використовувати, модифіковувати, от, GNU-GPL, по якому воно йде. Для того, щоб ми могли спокійно ним користуватися, в незалежності від того, як він розробляється і робиться, всі репозиторії оновлення знаходяться у нас на серверах. Тобто це називається, ця операційна система у нас Verba1. Відповідно, якщо ви хочете використовувати її, репозиторії повинні брати від нас по оновленням. Mm.
Ну, в нас пропозиція була, я розмовляв з Чаузовим, от, на рахунок того, щоб такий репозиторій розмістити, ну, копію, наприклад, зробити в Держспецзв'язку, щоб звідти брали інші органи державної влади. На даний час от на Linux Mint, зараз я задаю, десь зараз виграли тендер на 134 тисячі гривень. Да. В принципі, з розрахунку того, що в нас парк комп'ютерної техніки біля 10 тисяч комп'ютерів, от, то в загальному це... Економія дуже суттєва. В принципі, ми робили розрахунку, я не пам'ятаю, це в минулому році курс долара, який був, на той час, щоб ліцензувати нам всю наш парк комп'ютерної техніки під продукти Microsoft, ну, це разом з серверами, з колами, з цим. От на програмне забезпечення Microsoft нам треба було біля 120 мільйонів гривень. Далі можна? Да. Получається, як ви зробили взяли один комп'ютер, ставили на ньому Cintos 7, пробували йому деякі налаштування, копіювали всі стандартні репозиторії серверів комп'ютерів, ну, перекладали сервер, так? І якби після того робили достатньо? Чуть складніше. Не на один комп'ютер, ми зразу розробляли повністю не як образ операційної системи, наприклад, як, наприклад, є ще BBOS, який зроблений на OpenBSD, по-моєму. Там просто виходить як операційна система. В нас була ціль зробити повністю IT-інфраструктуру. Тобто сервери, почта, робочі станції, фаєрволи, повністю все. От, в принципі, коли ми це все зробили, розгорнули, от, тільки після цього ми вже проводили його сертифікацію. І так, як казав, в принципі, від ідеї це було 12-й рік, 13-й, 14-й, ну от рахуйте, тільки в 16-му році ми отримали експертний висновок. От, в принципі, це наші накази, які регламентують роботу з програмним забезпеченням взагалі. У нас спочатку використано те, на сайті вони у нас знаходяться, ці накази. Пріоритет у нас використано, звичайно, від платного програмного забезпечення повністю ми відмовитися не можемо. Наприклад, для роботи з відео, з графікою, все-таки, ну, більш доцільно використовувати не GIMP, а Photoshop, все-таки там функціонал кращий. Чи Adobe Premiere, як наші змішники, працює, ну, відділ по взаємодії з засобами масової інформації, а от Adobe Premiere використовують. В принципі, від цього ми відмовитися повністю не можемо. Через це, ну, і в принципі, ми не було цілю повністю відмовитися. От по розпізнаванню, до речі, тексту також, ну, фактично під Linux я не знаю нормальних систем, які розпізнають текст. Да. В принципі, аналога файнрідера. Ну, хоча ми виходили в свій час нам, ну, багатьом органам державної влади, я не пам'ятаю, ну, був ще те, що зараз Держагентство електрорядування купило файнрідер. От, в принципі, під Linux, так як ця ліцензія файнрідер може з даунгрейдом, от, FineReader 8 версія, в принципі, ще старенька, в принципі, під Linux працює дуже добре. Під Wine. Якщо взяти адміністраторів самих на підтримку центрального офісу, ну і в принципі в центральному офісі в нас також багато сервісів ми зараз переводимо повністю до себе. В загальному у нас, якщо брати адміністраторів, мабуть, десь так, чисто адмініструванням займається чоловік 7.
От, в принципі, плюс в кожному регіональному підрозділі у нас є свої IT-підрозділи, які забезпечують роботу в кожній області чи в якомусь кожному окремому підрозділі. Ну, у нас ще є там підрозділи центрального підпорядкування, навчальні заклади є свої. В принципі, там є свої служби IT, які займаються. В принципі, в середньому там десь також біля 5 чоловік, якщо брати айтішників. Бо, в принципі, в нас разом структура йде разом, що йде телекомунікації, IT, захист інформації, фактично все в одному підрозділі. І ну, управляється все від нас. Так. Ну, в деяких областях більш успішніше, в деяких не так успішно розгорнуто. В принципі, наприклад, саме краще у нас справи йдуть це на головне управління в Луганській області, в Донецькій, у Львівській, Херсонська область, Миколаївська область. Дуже, ну, в принципі, ті комп'ютери, які вже дуже старі, ну, звичайно, там ми використовуємо Windows XP. От, ну, коли вони вже їх поміняємо, то ми від цього відійдемо. Термінальні рішення, да, зараз розглядаємо. Ну, спочатку задача в нас була взагалі, ну, у нас не так багато ресурсів, щоб зразу охопити всі питання ці. От, ну, по-перше, людських. Звичайно, ну, ну, завжди люди міняються, вони на місці не сидять. Але технічна підтримка, коли є від вендора, так? Чи є якась захищеність? Зараз я надалі чуть-чуть розкажу. Ну, в принципі, адміністратори, які на Linux, які на Windows підготовлені, вони по ціні, не знаю, не відрізняються. Ну, якщо ви маєте на увазі спеціаліста, який може встановити Windows, і спеціаліста нормального адміністратора, невелика різниця. Ну, по-перше, так як я казав, установити Linux, в принципі, в даному випадку легше, ніж Windows. От, то є на рівні хелпдеска кваліфікації більше, якщо він вміє Windows встановити, він з цим легко справиться. Це вже рівень того, що розгортання, да, там декілька людей достатньо, щоб це все підтримувати. До речі, далі я буду показувати те, що ви кажете. Є різниця між програмним забезпеченням, там є вільне використання, є відкрите програмне забезпечення, є безплатне програмне забезпечення, далі в ліцензіях. Це відображається. Ну, є таке поняття ще, ну, вони часто переплітаються, комерційне програмне забезпечення. От, в принципі, те, що я спочатку наказав, що ми на базі Red Hat вибрали CentOS, ніщо вам не заважає. В принципі, так, як часто у банківській сфері, наприклад, в той же банк Аваль, в них більшість серверів розгорнуто на Red Hat. В принципі, це повноцінне комерційне програмне забезпечення з повноцінною підтримкою. От, ну, в той же час воно відкрите програмне забезпечення. Тобто не обов'язково, що відкрите програмне забезпечення є некомерційним і воно без підтримки. Так, да, звичайно. Да. Силами своїх фахівців. Так. Да. Ну, нічого вам не заважає, якщо у вас немає своїх фахівців, підійти, ну, з таким рішенням. А серверна у вас на ваших мешканцях? Так. В минулому році, ну, у нас був 8 років Blade Center IBM-овський, старенький. В принципі, так вийшло, що в минулому році ми вже купили новий Dell-овський Blade Center. В принципі, потужності SHD там дозволяє багато що робити. Навіщо? Ми своє зробили. От. Ну, і тим більше легше в нас самим зробити це.
От, ну, так як за інформацію все-таки відповідає власник інформації. І, ну, законодавчо це, наскільки я пам'ятаю, не сильно ще дуже врегульовано, щоб органам державної влади десь в хмарах розміщати. Якщо, наприклад, є ідея, також я знаю, Держспецзв'язку, зробити хмару для органів державної влади, ну, якщо в них це вийде, було б дуже добре, щоб ми могли всі там розміщати. От, і фактично це б нам дуже зменшило витрати на те ж саме КСЗІ. Далі можна? Ну, в принципі, ті, що займаються якраз обліком програмного забезпечення, мабуть, знайомі з цією постановою. Облік програмного забезпечення, що вільного програмного забезпечення, опенсорсного, нічим не відрізняється від проприєтарного обліку. От, в принципі, вимоги всі ті ж самі. От, ну, ліцензію вписуєте відповідно, по якій розповсюджується це програмне забезпечення. От, далі, будь ласка. От, в принципі, вимога така є, що ми можемо використовувати тільки ліцензійне програмне забезпечення. Відповідно, підтвердження того, що ми використовуємо вільне програмне забезпечення. От, є ліцензії, по яким вони розповсюджуються. Це програмне забезпечення. Дивіться, бухгалтерія, в принципі, вона не обліковує і не знає, і те, що програмне забезпечення, яке ви використовуєте, той же Windows, Microsoft Office, в зв'язку з тим, що ви купляєте це як послугу. Ви не можете поставити на баланс в себе ні Microsoft Office, ні Windows. В бухгалтерії ви цього не можете, і це в документах по бухгалтерському обліку регламентується. Програмне забезпечення на баланс – ви можете поставити тільки в тому випадку, якщо це у вас нематеріальний актив, відображається як основний засіб. Тобто, якщо ви розробили програмне забезпечення і майнові права є у вас, або ви перекупили майнові права, наприклад, у Microsoft, ну, мабуть, він не продасть вам. Не можуть вони ставити. Немає в бухгалтерському обліку, у нас там є роз'яснення ще Мінфіна, що воно відображається, це... програмне забезпечення купляється як послуга по КЕКВу 2240. От, в принципі, це не нематеріальний актив, не основний засіб, це послуга, яка вам дається для користування. Ви можете тільки користуватися цим програмним забезпеченням. От, через це воно, в принципі, не може відображатися. І якраз облік програмного забезпечення всього, що Microsoft, Windows якраз регламентується постановою 1033 ще 3-го року. От якраз облік програми забезпечення проводиться відповідно до цієї постанови. От, прошу далі. Ну, тут якраз відображається, що на кожен комп'ютер карта обліку, де там відображаються всі реквізити ліцензії, хто користується. Ну і там далі в цій постанові регламентується, як... Навіщо? Наприклад, зараз стандарти, які затверджуються методом підтвердження, от вони не зобов'язані переводитися на українську мову. Ні, навіщо? Тут написано в постанові, що це ведеться облік програмного забезпечення, може вестися як в електронній, так і в паперовій формі. Мене ніхто не зобов'язує в паперовій формі його роздруковувати, її достатньо в електронній. Або посилка на сайт, де це знаходиться. Прошу далі. Ну от, що тут повинно бути, це теж все в постанові наведено, це з неї. От, прошу далі. Ну і, в принципі, це я так зробив спробу якось, які види взагалі ліцензій на програмне забезпечення можуть бути. Бо часто вони з одної сторони пересікаються, а з другої путується, наприклад, вільне програмне забезпечення і open source, відкрите програмне забезпечення. В принципі, ідеологія в них чуть інша. Ну і, в принципі, безплатне програмне забезпечення також не треба путати з вільним чи з open source. От. Ну і також комерційне те, що я казав. Прошу далі. От, в принципі, саме... таке, що дає найбільше свобод, це вільне програмне забезпечення.
от, яке дає наступні вам можливості, що, ну, фактично повністю робити, що ви хочете з ним. Що змінювати, що копіювати, що розповсюджувати. От, ну, в принципі, це вас надає вам можливість його, ніхто не забороняє вам його і продавати, але так як любий може зробити копію, доцільність його продати, ну, маленька. Хіба що, ну, технічну підтримку. Прошу далі. От, в принципі, є багато версій для вільного програмного забезпечення. От, одною з вимог, які є, що це початковий код повинен відкритий. Так, наприклад, от той же Red Hat, початкові коди повністю відкриті. От, йдуть. Хоча це є комерційним програмним забезпеченням. Прошу далі. От, це GNU ліцензія, там менш загальна, BSD ліцензія. Ну, в принципі, деякі відмінності між ними є. От, в принципі, так як часу мало вже, точніше, у нас вже закінчився. Я зараз вже швидко прийдуся. Прошу далі. От, от, в принципі, що таке відкрите програмне забезпечення. От, ну, те, що воно з вільним, дуже близьке, але це не одне й те саме, це є. Прошу далі. От, от тут, в принципі, наведена відмінність. Що повинно бути, що, в принципі, open source, це означає фактично, що відкритий код для всіх. От. Прошу далі. От. Це, знову ж таки, як воно розповсюджується, open source, обов'язковий, якраз відкритий код, початковий код повинен бути під вільною ліцензією. Прошу далі. Ну, от, якраз безплатне програмне забезпечення, воно часто, що передбачає вам ваше що ви можете безкоштовно його використовувати для своїх потреб, от, але ви не маєте доступу до початкового коду. В принципі, в деяких варіантах, наприклад, можу навести, наприклад, той же TeamViewer, для особистого використання він є безоплатним, для комерційного, для організації він є платним. Прошу далі. От, ну, пропрієтарне власницьке програмне забезпечення – це якраз те, що я наводив, майнові, немайнові права, ну, в основному майнові, належать комусь, бо немайнові, наскільки я пам'ятаю, це, в принципі, залишається за автором, а майнові, ну, він може передати чи продати. От, і, в принципі, потім, наприклад, теж безоплатне програмне забезпечення, якщо автор вважає за доцільне, там, припинив його розробку, може перевести його на ліцензії з вільним програмним забезпеченням. Прошу далі. Ну, і, в принципі, те, що я наводив, комерційне програмне забезпечення. Воно може бути як пропрієтарним, так і вільним. От, в принципі, це, ну, інше поняття, чим вільне чи пропрієтарне. Це просто те, що розповсюджується за гроші. В принципі, і там далі прошу. От, в принципі, це, що я і навів, приклад Red Hat по комерційному програмному забезпеченню. Прошу далі. Ну, ще питання є?